Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу сорокого, на вкраїні милій, щоб плани і кручі було видно було чути, як реве ревучий. Думи мої, лихо мені з вами, наші стали на папері сумними рядками. Давно ти діялось, ще в школі, таки вчителя дяка, гарненько вкладу п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую сковороду. По Діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю. До самого долу, край дороги, гне тополю, до самого долу. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні й милі. Як лани широкополі, і поля, і кручі, буде видно, було чути, як реве ревуч. Мені 13 минало, я пас телята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то так мені було. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі. Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучий. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, споконвіку до Беребра їх... Я мені кохайтеся чорнобриві та не з москалями, бо москалі недобрі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить, вона кохаючи кине, поїде на Московщину, а дівчина гине.